окупанти продовжують обстрілювати з артилерії населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського районів. Ударили артилерією по Вовчанську. Пошкоджено житловий будинок. Госпіталізований з пораненням чоловік 66 років. Вночі та зранку росіяни завдали ударів ракетами С-300 по Куп'янську. Є влучання на території дитячого садка та медичної установи. Попередньо без постраждалих. У Вовчанську 69-річний чоловік підірвався на міні. Госпіталізований із осколковими пораненнями.